Все, пошла трансляция, запись. Угу. Усім привіт. Ми сьогодні в такому похідному режимі будемо. Вітаю, Сергій. Що там Харків? Як вони? Прошу переключатися. Ми зараз включаємо трансляцію на Фейсбуці. Включи відео. Наташа, привіт. Як в тебе, як твої справи? Тоді почнемо прямо з тебе. Підождіть, не треба зараз. Почекай, я маю на увазі ось так. Ми сьогодні робимо маленьку екскурсію майбутніми експонатами. Ще не буде зрозуміло, що це і як це, але це вже дуже близька штука. Всім привіт, Одеса, доброго дня. Привіт. Доброго дня. Як у вас проходять презентації? Як фінальний етап? Бачу у вас суперкласні фото і відео проводиться. Вітаю. Так, ми завершили одну з групових робіт. Епохально запросили графіті-райтерів, і вони просто забомбили наш колодязь. А як ти думаєш, я зможу сходити до колодязя? Колодцю змогу сходити? Як ти думаєш? Хватить ли сигналу, що? Попробуй. Я спробую сходити до колодязя і показати вам його трошки. Я так розумію, наша сьогодні тема – це цифрове користування безкордонів. Тому всі ми говоримо різні міжнародні проєкти. Я хочу почати з того, що буквально на цьому тижні від Український інститут партнерської зробили активна програма «Зарплата». Програма «Зарплата» і «Зіть» – це дотримка українських резиденцій, перетворена їх довгострокове інституціалізоване підхід. Ми подали цифрові резиденції, на них вони прийняли і згодом дадуть відповідь. Можливо, там зробили формування, ми там дні, і я мій запомнив. Але запомнили, мало тоді на карті фіксированих реальностей, подивимось, раптом щось там стане. Були всі ці там міжнародні речі, працюють так, що максимально і максимально проєкт. Так, мені сказали, що наша заявка додалася вже в систему. Ну, типу, вони її побачили. Не знаю, що там буде так само далі. Отже, так, дуже цікаве питання, як саме можна продовжувати такі проекти наступні рази. Особливо напередодні виставки, коли вже багато чого ясно, але мало ще видно. Сподіваюся, сьогодні можливо подискутувати про варіанти, які можуть бути. Мені тут не підходити. Так.
І, можливо, потенційно у нас будуть ще гості з Польщі, які розкажуть трошечки про те, як там зараз все відбувається. Але я так не чую, док. Сергій. Окей. Як ваші роботи? Чи ви вже працюєте з лазером, чи поки що тільки ескізи накидаєте? Сергій, у тебе дуже поганий звук, а ну трошки гучніше спробуй поговорити. Кажу, що учасники роблять зазвичай води, так дуже важко робити допомогу реальність людей, центри, продажі, що працюють. Так, це логічно, в принципі, якщо люди не вміють працювати в 3D, то вони... насправді це такий досить цікавий був досвід. Тобто ми вивозили експонат в такому попередньому його стані на виставку інвестиційну 5D. Там фактично це такий, знаєте, парад для стендів різних компаній, які типу Made in Odessa. І там було кілька креативних проєктів, а інші, ну такі, ну як, типу, прям компанії-компанії, а-ля там фарма, або будівництво, або ще щось таке. І це цікаво, тому що була у нас така центральна локація, тому що колодязь дуже великий, і насправді, мені здається, на будь-якій іншій конфі це була б крута селфі-зона, але просто інвесторам або бізнесменам не комікфо фоткатися, типу, так сильно. Тому, ну, так спокійно досить все пройшло. У нас був образ колодязя трошки попередній, типу, сам, ну, взагалі сам колодязь, як ми вже неодноразово говорили, це такий символ старої Одеси, старих двориків, того, як життя біля нього бурлило, а зараз це все змінюється. І саме його такий стан на інвестиційному форумі, він був такий затеганий, але ще не дуже гарно затеганий, більше так вандально затеганий. І це було як його відображення стану Одеси зараз. Така трошки, типу, класична, але перетегана і
Вже зараз він виглядає як такий суперовий арт-об'єкт, і прям дуже бомбезно було, коли його фарбували. Це буквально за 40 хвилин, напевно, відбувалося. І долучилися там Біос, Барт і Пако, такі досить відомі в своїй сфері тусівці люди. Вони називаються райтери. Це якраз не ті люди, які там малюють мурали або стріт-арт в форматі картиночок, а скоріше букви. От, те саме графіті з 90-х, яке розвивалося в цю стріт-культуру. Ой, у нас тут екшн. Ну, це скоріше така швидка досить робота спільна, тому що більшість речей ми виконуємо самі. І це такий був просто сам по собі об'єкт, який вимагав втручання такого типу. А тому, ну, позитивно, типу, всі сказали клас, клас, у вас класний колодязь, у вас класний графіті. Ось. Я бачу, там долучаються ще люди. Саша, Олександра С. Вітаю. Так, привіт. Як справи? Що, зрисував вчора колодязь. О котрій ти завершила? Десь 8-7 вечора. Мені цікаво, у нас вчора їхав Ігор, один з резидентів, назад в Дніпро, тому що це був такий останній день резидентів, чи хтось встиг його привітати, ну, типу, помахати білою хусточкою, коли він виїжджав. Ти не виходила в місто, Саша? Да. В місто не виходила після цього? Виходила. Чим займалася? Ой, мені висить молоді. Води. Мартін теж присутній. Да, Мартін, як завжди, найголовніший резидент. Він вже за столом. 20 хвилин. Ми сьогодні... Вода. Да. Ми сьогодні і моделимо знову, і шліфуємо. Тобто вчора був такий активний процес заливки, і сьогодні залишилося багато якихось таких деталей від форм. Це форми, які потім вже не можна використовувати після зняття. І з'являється нова така модель. Після цього може дороблятися, от, наприклад, як зараз, власне, металополімером. І фінальна штука. Ви ж ближче показати, поближче вже. Це бронза. Тут не ходи, не ходи, не ходи, не ходи туди. Це наш антуражик, стройка. Так що, харківські резиденти сьогодні проходили тренінг по сторітелінгу, чи саме медіа проходили, як це відбувалося, що у вас там? Ау!
прием. На сьогодні тихий нетворкінг, тому що дуже гучно в майстернях. Можливо, не надто довго сьогодні будемо в ефірі. Наташа, які в тебе плани на твою роботу? Можеш трохи розказати, який буде фінальний, не знаю, колір, білий чи ні? Чуєш? Наташа. Зроблю дистрибувати, пристаю просто. Грязно, треба. Я регіструвався, я сюди попав, мені сюди. Сюди? Ух ти. А у нас сьогодні такий більш перший сьогоднішній офлайн гість. А ви на дуже цифровий нетворкінг, правильно? Ну, получается, может мы с вами и общались. Это те, которые с Пайтек, то мы производим беспилотники в Одессе. А, можно его, да. Это вот, недавно. Получается, я как раз занимаюсь 3D-моделированием. Да не, я зрозуміла. То давайте я вам проведу екскурсію. Ми зараз робимо просто такий більш останній, спокійний нетворкінг. Сьогодні такий більше день в майстернях вже. Обробка моделей, те, що я казала, що зараз ми в процесі більш матеріальному, ніж польотах. А розкажіть ще раз для глядачів, може, чим ви займаєтеся? І останній проєкт, я так зрозуміла, компанія Спайтек. Бакермані. Виробляємо безпілотники, воно як військові, так і цивільні. Останнім напрямком стало 3D-моделювання. Танкер Делфі, якщо бачили, це я робив. Далі Потьомкінські лесні, лісні все ділили. І от остання робота – це на Кінгбурзькій косі баржу робили. І моя найближчим часом буде інформація, буде на офіційній сторінці спецтека, буде вся інформація, що було зроблено. Мартін! Тобто робите фактично сканування з дрону і потім обробляєте модель під які задачі?
Ти які задачі? Це як розміщення на топографічних картах, це ортофотоплани, так і безпосередньо 3D-моделі для того, щоб була можливість розміщувати на той же самий Google для людей, які не можуть побувати, але вони можуть побачити за допомогою Logifon. Так, все офіційно. Ну так. Перший відвідувач одразу офіційно в ефір. Люди не чули? Так. З мікрофоном чи? Так, це мікрофон. Зрозуміло. О. Ще раз представитися і те ж саме. Ні, можна ще раз, це було чутно все. Просто о. Далі по... А як ви знімали делки? Делки фотографував, ну, спочатку фотографувався з коптера Фантома 4-го у місії. Далі робилося приблизно біля 500 фотографій, і на основі цих фотографій робилось спочатку облако точок, щоб потім формувалося меж-образ для 3D-моделювання. Якось так. Ще воно ще зрозуміло. Із останніх проєктів це акерманська фортеця, яку робили теж завдяки Фантому 4-му. Далі це приблизно 7-9 польотів. Далі формували модель для того, щоб показати можливості нашого обладнання і що ми можемо робити на поточний момент. Тобто це виходить, який замовник? Це ваша ініціатива чи це, сам? Ну, це власна ініціатива була для того, щоб розробити цей проєкт, щоб показати можливості, що завдяки безпілотним авіаційним комплексам все можливо робити і заявити, що ми в Одесі теж можемо це робити. Я просто знаю, що сам Акерман працював над тим, щоб створити свою модель, і здається, навіть і минулого, і цього року якісь такі проекти подавали, тому мені здається, вам можна з ними просто зв'язатися з заповідником. Зрозуміло. І показати їм таку модель. Декілька днів назад ми спілкувалися з археологами, які знаходяться на Кінбурзькій косі. Вони будуть працювати теж біля Акермана на затоплених суднах, і їм теж було цікаво, як сама фортеця, так і узбережжя, для того, щоб показати можливості і на деяких етапах краще зробити зйомку з коптера, для того, щоб розуміти,
на якій відстані лежить судно. Так як, наприклад, на Кінгбурзькій косі на глибині приблизно 3 метри знаходилось судно, артефакти з якого більше 1500 років. Так що. А Делфи тут є теж? Так. Трошки далі. Саме момент посадки і ось саме це зроблен ортофотоплан безпосередньо самого Делфі. Так само є відео з 3D-моделлю. А де модель? Далі. Трошки далі. Сайт компанії, стільки часу для реклами нашої компанії. А є тут модель? Є. От. Це було в лютому місяці, ми ще робили там Делфі. Для того, щоб продемонструвати можливості нашого обладнання. А на чому рахуєте фотограметрію? Тільки 4D. А далі вже... А зйомка такої моделі в чому робити? А трошки вище, ви бачили коптери, які це робили. Це був Windpower. Це коптер військового зразку, який 12 кг за вагою. І який може сканувати як в звичайному режимі, так і він прекрасний зйомці, тому деталізація дуже шикарна була. А коли почали цим займатися? Приблизно 5 років тому. Це більше йшло для військових завдань і всі, хто розуміють, для чого працювали військові. І поетапно це переходив в цивільне життя. Що, робили фотограметрію для військових? Так. Ага. Це колишня частина моєго життя, тому... А скільки вас працює? Компанія приблизно біля 50 чоловік, яка займається виробництвом коптерів і безпілотних авіаційних комплексів. Цікаво. Тобто це фактично йде повністю українська розробка коптерів? Коптери, самольоти, так. Декілька зразків наразі знаходиться на озброєнні Збройних сил і використовуються в секторі для виконання завдань як сил спецоперацій, так і Збройних сил України. Окей. Так, дуже цікаво. А там вже затримка йде, напевно. Ні? Ні, там вже я не стрімлю. Все? Ура. Я бачу. Шестеро. Просто ми в Zoom виходить, робимо таку якби конференцію між Харковом і Одесою, там і тут приходять люди, або приходять сам Zoom. А транслюється воно вже і на Facebook, і на YouTube, і окремо зберігається. Я бачу, тут ще є у нас якраз, я так розумію, харківські резиденти, Анюта Сергєєва. Прийом. Може, розкажете якось? Я в Києві, я в Харкові працювала, але я мешкаю в Києві. Ух ти, з Києва. А розкажіть трошки про себе, може, відео включити? Да, момент, щас. Я Аня. Я пишу, як автор пишу під псевдонімом Гуцулка. Я з Донецька, мешкаю в Києві,
Був у нас проєкт такий дуже цікавий в Харкові. Ну, з Харкова їздили до сірої зони з арт-терапією, з дітьми, з іграми. Ну, така крута штука. А наразі я проводжу різні такі творчі експерименти. Ну, у мене маленька дитина, я їй якось пояснюю, що взагалі відбувається в цьому світі, куди вона з'явилась. То я роблю фоточки і пишу електронну музику, якось це спробую поєднувати, але показую поки ще мінімально. Тобто я такий художник, літератор, в общем, роздолбай, як називають більш серйозні люди. Ніби все. Тара-пара. Да, довольно-таки интересный формат. Немножко первый раз сталкиваюсь. Первый раз чего? Первый раз сталкиваюсь с таким форматом проведения мероприятий. В основном у нас больше работа была в полях, больше съемка с коптеров, а именно офисная работа и рендеринг, ну это мелочи работы, которые заставляют находиться в офисе, а большая часть это работа в поле. А я позже пришла, что вы делаете? Какие штуки? Ми виходимо сьогодні з майстерень в ефір, щоб показати, які проходять роботи і як проходить підготовка до виставки. Плюс це така синхронізація між Харковом і Одесою. В них теж зараз відбувається друга резиденція. Наша тематика – це цифрова скульптура, а в Харкові – це медіа-арт. І фактично слідкуємо, як розвиваються роботи, які думки з'являються у резидентів щодо теми нашої, це там переосмислення культурної спадщини, навіщо це робити, що буде взагалі далі з культурною спадщиною, чи можемо ми вплинути цифровими технологіями на роботу з нею і так далі. Ну, тобто, фактично, широкий спектр досить проєктів підключається, і ми знайомимо з ними в тому числі таку більш широку аудиторію, тому що наші мережування ми потім використовуємо для створення подкастів. Робимо такі якби коментарі від слухачів про різні проєкти або цікаві думки, ретранслюємо. Да. Приємно познайомитися. А де ви нас побачили? У Фейсбуці? Я? На Бігоді, мені здається, на спільну кошті. У них там є ж інформація про різні тренінги, курси. Ну от. Так. Це наш сьогодні останній вихід. Ми вже такі трошки через фізичну роботу заморені. Бували б більш, можливо, цікаві. Але тут можливо цікаво розповісти вам, що ми зараз знаходимося в приміщенні Синього Крабу. Це такий арт-простір в Одесі, де є майстерні, івент-зали. І в тому числі тут буде проходити сама виставка. Тобто фактично in-house створюємо скульптури і одразу їх же тут і виставляємо. І це такий досить цікавий формат роботи. Це наші фактично партнери. Ми створюємо таку контентну частину, беремо свій метод виробництва. І спільно з ними тут впроваджуємо вже, матеріалізуємо ідеї резидентів. Ось. А який метод? Ми займаємося 3D-скануванням. В тому числі от, один з представників нашої
професії, але більше в сфері зйомки з безпілотників, а ми займаємося зйомкою з фотокамер. І, в принципі, кожен резидент робив якусь таку свою ідею, сканував певну пам'ятку або об'єкт в місті, або елемент декору, і після цього обробляв у 3D-моделі, доробляв до своєї ідеї, якби переосмислював у такий дизайн-об'єкт або арт-об'єкт. І, в принципі, зараз, що ми робимо, ми відтворили їх вже в матеріалі, тобто відфрезерували або надрукували. Тут зараз немає 3D-друкованих робіт прямо в майстерні, але вони є в цілому в проєкті. І в форми налили металополімери, і вони тепер такі от вже... майже готові, зараз проходить шліфування, і це фактично вже така металева скульптура, бронзова. Велика? Ну, оця досить велика, з метр на метр, не менше, ту, яку зараз шліфують. Та, що на столі стоїть за біля Артема Живого, який в зеленій футболочці, вона десь, ну, десь 60 сантиметрів. Але не видно, крім вас, в принципі, нічого не видно. А вам треба просто включити галерейний перегляд. О, Боже. Або погортати весь телефон, а погортайте. Я... А, ну, то я зрозуміла. Круто. Да, тобто такі події з виходом в реальний режим роботи. Як вже казала, ми сьогодні не дуже довго будемо, зазвичай ми десь там до пів на восьму. Я думаю, що сьогодні будемо завершити десь о 19:00. Харків, Сергій, як там? Ти, може, включиш сьогодні камеру? Цікаво було б тебе побачити. Ну що, трохи... Ми щойно закінчили тренінг по сторітелінгу. Сьогодні був у нас у Харкові. Також його проводили в одній з майстерів. Розкажи трохи більше про тому, тому що це був експериментальний компонент резиденції. Як ми мислили, тобто ми створювали тренінг для резиденцій, для сторітелерів. Бачили ми проблему, що є така ситуація, що переосмислення там, культурної спадщини або якісь інноваційні технології важко поширювати, тому що якби люди, які ще з цим не працюють, вони ще цього не розуміють. І щоб зрозуміти ці нові цифрові підходи або для того, щоб дізнатися нові методи оцифрування культурної спадщини, потрібно так сконструювати свою історію, щоб широкій аудиторії, яка чим не цікавиться, стала зрозуміло та приваблива. Для цього ми проводили власний тренінг по сторітелінгу. Цільова аудиторія була журналісти і блогери. А, і ще інша є проблема, що журналісти і люди, які працюють з медіа, також не розуміють ці технології. Да? Тобто, а треба пояснювати, популяризувати і створювати попит на них. Тому знову ж цей тренінг по сторітелінгу сьогодні був. Він іде 2 дні. Ну і скажу, що досить цікавий формат. Ми вчилися, як розповідати складні речі простою мовою. От, це отак, от якби. Якось так, це сьогодні було. Є можливість послухати це? Чи це якось секретних матеріалів? Ні, це... Ну, він був офлайн, ми його не записували, там тренерку привозили. І на місці у Харкові, у Мінімхабі, там це робили. Так, якось так було. Взагалі тренінгів по сторітелінгу багато. Там, наприклад, відомий це
тренінг Pixar по сторітелінгу, один із самих популярних. Його можна от подивитись. Він є англійською, точно мовою, українською не певен. Тренінг Pixar. Що ще з інсайтів було? Що? Ну і де? Що взагалі навички сторітелінгів для популяризації там інновацій в культурі є взагалі фундаментальними. Бо багато різних тренінгів там про копірайтинг там, або про ще щось, або про там якісь прикладні навички. Вони досить швидко застарівають, бо навіть мова там за пару років оновлюється і змінюється. А сторітелінг є така фундаментальна структура, конструкт, який дозволяє передавати інформацію там, грубо кажучи, між людьми із одного мозку в інший. Це дуже фундаментальна історія, яка мені здається у нас у такому революційному просторі або із наших історичних особливостей не до кінця розкрит цей потенціал цього. От нетворкінги у нас в нашій культурі треба популяризовувати та сторітелінг, особливо для культурних проєктів, тому що це буде дозволяти передавати інформацію ефективніше між людьми. Ну і так само, наприклад, сторітелінг, якщо люди розповідають історію, це набагато ефективніше, ніж просто прочитати блогпост або подивитися його. А саме, знаєте, такий адвокація персонально кожної людини може там змінювати культурні креативні індустрії, надихати на нові речі, так би мовити. От. Так, тобто, умовно, це якраз питання подачі складних технологій через щось цікаве, а найцікавіше, що люди вигадали, це історії. Тобто, і з чого складаються історії, які вони бувають, що треба додати до своєї, щоб вона була цікавішою, це є якби питання. Фактично, завдання там цифрових резиденцій, крім якби власне створення якихось таких виставкових продуктів і арт-об'єктів, це ще поширення інформації про саму технологію, про її можливості і залучення, ну, зацікавлення нової аудиторії в ній. Тобто, фактично, якщо немає журналістів, які можуть розповісти простими словами про те, чим ми займаємося, то ніхто і не зможе зацінити там, типу, прикольні якісь культури або глибокі думки про переосмислення культурної спадщини, чи взагалі не зможе зрозуміти навіть, чому хтось там зацифровує культурну спадщину і що це дає. Тому якби це такий багатофакторний проєкт, і сподіваємося, в кінці місяця вже будуть перші такі і виставкові, і комунікаційні результати у вигляді спецпроєктів, подкастів. До речі, перший подкаст вже вийшов у нас на Facebook. Це така можливість дізнатися про концепцію. Так, я додам, що оця тема, ну, тобто, от досвід в резиденціях цього проєкту, коли ми намагаємось стимулювати журналістів, досліджувати цифрові технології в культурі, досить важко. Тому що, ну, якби різні, знаєте, набори навичок, та, там, економіста, дійсник, комунікаційник, стратег, там, і там, філолог, у всіх дуже різні можливості. І бачимо, що журналісти, які починають кар'єру, ще не мають досвіду там роботи зі стартапами або з IT-технологіями. Тому для них це нове, ну, це як вхід там нову індустрію. І дуже-дуже важко також журналісти, які з досвідом там працюють на яких соціальних каналах, коректно транслювати там цю інформацію про цифрові, креативні індустрії, про цифрові технології. А не хочеться, щоб, ну, якось так поверхнево про це розповідалось, там, ой, то там знову художники покрасили мурал, наприклад, так? А хочеться, щоб зрозуміли концепт, що вони шукали, для чого це, що вони робили. І от такі освітньо-презентаційні лекції і тренінг сторітелінгу, вони
і проводимо експеримент, щоб подивитись на його результати. Офтопіком додам, що на рамках резиденції створюється подкаст за підтримки громадських акцій «Фіксування реальності» та Українського культурного фонду. Подкаст доступний на всіх каналах, на Google Podcast, на Apple Podcast, на Anchor. Можете знайти його в соцмережах «Гора медіа» і «Фіксельовані реальності». Подкаст, в нього вкладено душу. Наприклад, в першому подкасті ми досліджуємо взагалі, що таке резиденції. Тобто, і одна з проблем, яку ми вирішимо в цьому подкасті, що присутня така проблема, як відсутність документації культурних подій. Тобто, якби резиденції могли би пройти, вони пройдуть, вони будуть класні, вони вже класні. Але, наприклад, якщо через 3 місяці комусь розповісти цю історію, комусь буде цікаво, як досліджувати весь цей досвід, фото, відео, звичайно, це все буде на сайтах. Але ми ще намагались задокументувати весь цей процес за допомогою переносу в подкаст. Діма Бірюков, привіт. Да, привіт. Привіт. Боже, тут яка я Яздов на зв'язку. Прекрасна польська місцина. Так, так є. Тут ще в мене є Майя. Це наш... Прекрасна дівчина. Хочу представити Діму. Це наш давній друг і партнер по технологічним безумствам, з якого все почалось, майже можна так сказати. Ми з Федором Бойцовим і Стасом Джеріховим і Дмитром Бірюковим були в такій технокоманді едітів, і в принципі з цього багато ідей пішло далі в такі штуки, як технозона і форуму, або ті ж піксельовані реальності. І Діма зараз проживає в Польщі. І дуже цікаво, якби насправді було сьогодні попитати, який досвід є у нього, як у виїхавшого українця з такими технологіями або там культурою, яку продукує зараз Польща, бо вона вже така попереду Європи всієї. І трохи порозповідати Дімі, як ми тут сьогодні в майстернях тусуємо. Мяу. Так, то... Окей, я пропустив кусочок, тому що переключався з 3G на Wi-Fi. Ось, тому хто кому розповідає, типу, я вам чи ви мені. Я просто можу паралельно вам показувати Яздо, тому що, коротше, я зроблю отак, і тому ті, кому хочеться побувати віртуально в серці Варшави, в унікальному дерев'яному поселенні, можете дивитися те, що я показую. Я тут пройдуся, прогуляюся, покажу. Ось. І питання, хто кому розказує, я вам чи ви мені? Я тобі дуже коротко покажу деякі з експонатів, і після цього знов тебе спитаю. Ми сьогодні, коротше, маємо останній день резиденції в майстернях і допрацьовуємо нові металополімерні роботи, якраз бронзові. Ага. Пупсики з музею, дуже старе дерево, ага. І маскарон. Прикольно. Маскарон бомжа. Ну, це такий, типу, гіпсовий чувак. Це все, коротше, фрезерування та 3D-друк для створення форм. Угу. І, коротше, да, така двіжуха тут відбувається, і паралельно спілкуємося за те, чого досягли до кінця резиденції, що з ким познайомилися, що відбувається зараз і так далі. Але дуже хотілося тебе витягнути на коментар, який потім можна буде включити в подкасти. Ха-ха-ха. Окей, добре. Ну, дивіться, я з радістю дам коментар, який зараз у нас є унікальна можливість, я просто через 5 хвилин
через 10 у мене стоїть там машина, і ми їдемо переїжджати. Угу. Ось, і зараз я можу трохи пройтися, ще поїздово розказати, що тут відбувається, а потім дати коментар. Потім я поїду, я вже не покажу і не розкажу. Тому давай. Я так трохи, якщо ви не проти, порозказую вам про їзду. Ось, поки є така можливість. Окей? Да, давай. Всі з цим окей? Ну, окей. Коротше, Яздов — це унікальне поселення, яке знаходиться, як це правильно сказати, от якщо отам 100 метрів, і там знаходиться польський парламент, ну, щоб ви розуміли. Тобто це центр Варшави. Ось, а тут забули, скажімо так, знести 27 дерев'яних домиків. Ось, і вони живуть своїм життям. Ось, знаходяться в комунальній власності міста, але при цьому місто віддає їх гарним ініціативам, які роблять тут культурні проекти, причому вся територія фактично вважається парком, тому можна абсолютно спокійно по ньому гуляти, заходити в на подвір'я, заходити всередину домиків часом, коли там проходять різні івенти. Ось. Ну і в кожному домику щось твориться. Тут, наприклад, в домику мешкають джіли. Ось. В буквальному сенсі цього слова, всередині цього домику стоїть величезний такий вулик з виходом на вулицю, і вони там тусять. Ну і паралельно з цим Віктор тут всередині ще займається різними прикольними штуками чи звірями. Привіт, Віктор. Ось. І зараз ми зайдемо всередину. Я вам покажу кілька варшавських звіринок. Ось. Віктор, Віктор! А чи ти спішишся, чи не дуже? Чи можеш опожитись на хвильку домик? На секундку докладні. Чи можеш опожитись на секундку? Чи їж бігнеш? Я можу один пройти. Добре, бо я тут роблю трансляцію. Добре, червоні самі за замком, так? Просто? Чи попросту пшимкнути, так? А, добре. Окей. Добре, от мене Віктор пустив, коротше, в домик, і тут ви бачите, величезне місце для вулика. Це, типу, вулик прозорий. І туди виходить така трубочка, яка йде на вулицю, і там пчоли можуть тобі вилітати і прилітати. Ось, тут є ще майстерня для меду. Ось. Частина домиків обігрівається, типу, камінами, частина пецами палітовими, так звано, ну, тобто палетні ці штуки. Ось тут побачите весь набір інструментів для бджіл. Ось зараз я з домика вийду, його прикрию і піду далі. Ось, опа. Хоп, отак. Ось. Так, ну і коротше, кожен домик має свою специфіку, свої якісь івенти проводить, на них можна приходити. Вони by default, Віктор, я пшимкнула. Вони by default всі майже безплатні, безкоштовні. Ось, ну і так, тут, наприклад, є оранжерея, типу невеличка оранжерея для помідорчиків. Ось, оранжерейка для помідорчиків, а тут другий домик, яким опікується Віктор, якого ми вже бачили, панство м'ясто, це елегант. Легендарне місце колись було в Варшаві, вулиці кшталт Urban Space 100. О, якщо ви придивитесь, ви побачите білочку, яких тут дуже багато, які сюди, я так розумію, приходять з лазірних королівських. Ось, їх приходить сюди дуже багато. Ось, так, я мені тут набирають, і мене вже звуть кудись. Ось, але я ще з вами. Ось, і цей, що розказати? Ну, зараз я просто пройдуся, порозказую трохи про домик, і все. І Стас мене вже чекає, і ми там їдемо машиною, і тоді я можу просто з вами балакати вже в більш спокійному режимі. Ось. І а я тут, до речі, що стосується майстерки і що стосується воркшопів, я в минулому році привіз, тут випадково мені потрапило до рук дохуя дерева, вибачайте мій французький, ось цей підказ можна не вставляти. Ось, ну коротше, там будували таку прикольну зону релаксу на 3 місяці. Ось, і Діма побачив дерево і сказав «хочу», а місто сказало «ну добре, ми все одно не знали, що з ним робити, тому забирають». Ось, тому зараз тут на їздові лежить багато дерева, ще більше дерева лежить на складі міста.
Ось, і в цьому році ми робили дуже крутий, робимо дуже крутий проєкт, який називається «Тактична урбаністика або Яздотон», або і то». Ось, ну соль в тому, що ми з цього дерева всією спільнотою будуємо різні об'єкти, які я вам за хвилинку покажу. Ось, от, власне, 19-го числа, 19-го, ні, 20-го числа буде закінчення проєкту, і ми коротше, будемо презентувати проєкт. Ось. З цього боку можна побачити так званий суспільний огород, ось, на якому кожен може мати свою грядочку і на її опікуватися. Ось. Тут ви бачите. Це Анжея, який робить компост. Ось, похвалюся, похвастаюся, тому що один з об'єктів з цього плацу банкового вдалося прям в оригінальному вигляді забрати. Це вийшла дуже прикольна урбаністична штука, яку я вам покажу. Ось, бачите, тут можна побачити, що я до 85 років. Ось, а проєктувався він на 10. Ось, ну, але щось пішло не так, і він залишився аж на 75, і буде ще щонайменше 50 собі спокійно стояти. Ось. А тут у нас є прикольна, я його називаю, типу, сквером білочок. Ось, це така зона, в якій можна займатися паркуром. Діти можуть бігати, лазити і так далі. При цьому вона в міру безпечна, але при цьому можна по ній класно поскакати. Це от один з елементів цього дерева. Власне, в оригінальному вигляді доїхав з скверу, з цього плацу банкового з Варшави. Ось. І зараз я швидесенько дійду до тих об'єктів, які нам вдалося побудувати, покажу їм, і я буду давати вам коментар. Тому що потім, як я казав, я буду їхати і вже не зможу вам нічого показати. А зараз ще можу. Тому я біжу. Ось, якщо у когось є питання з приводу Яздоба, то можете їх поки що додати. Я постараюся на них відповісти, поки йду до цих об'єктів, які ми побудували. Супер жир. Дуже прикольно, що є зона для паркуру, і вона така, типу, дуже проста для збору. Ну, реально просто. Так, вона абсолютно проста, як двері, і дійсно дуже функціональна. А отут ми будемо робити концерт катушок Тесли. Ось. Ну, взагалі, це сцена. Розкажи трошки, що таке катушка Тесли. Можеш? Прийом. Розказати, що таке катушка Тесла. Так, все, я з вами. Ось, я з вами. Ось, я, так. Так, прийом, так, попросаючись зону для паркуру. Прийом, кажу, що таке катушка Тесла? І вона, розкажи, до речі, трошки для тих, хто не шарить. Вона була проєктована саме з тими чуваками, які вже 10 років займаються паркуром. Це, коротше, чуваки, які дуже прохавані. Ось, і цей. О, покажу вам маленький арт-об'єкт, який повстав трохи завдяки мені. Тут приїжджали одні чуваки і спитали, а як намалювати на стіні згорівшого домику цей картинку. Я сказав, ну прийти вночі і намалювати, не казати, що це ви. Ось, ну вони от таку от штуку намалювали. Тепер на Яздові є трохи стріт-арту. Нормік. Ось. Ну, домики, так, з технічної точки зору, домики завжди потребують дуже уваги, тому що навіть незважаючи на те, що вони офігітельно спроєктовані фінами, це фінські домики, фінська конструкція, фінська технологія. Незважаючи на це, все ж таки це дерев'яні домики, за якими треба дуже дбати. Ну, ось, тому, в принципі, домики знаходяться в різному стані. Якісь більш прикольні, ну, які більше збереглися, якісь менше. От, наприклад, той домик з пчолами – це один з найкращих, скажімо, задбаних домиків. Ось. А отут проходить зараз фестиваль танцю посередині на так званому сквері діалогу. Ось, а оце домик, він дуже прикольний тим, що це абсолютно оригінальний домик, не, якщо більшу частину інших домиків доробляли, розширяли, прибудовували і так далі, то це домик абсолютно оригінальний, тобто такий, який він був поставлений. Удар в удар. Все там, двері, коротше, абсолютно все оригінальне. А отут я можу вам показати, коли хтось приїде сюди, то він може побачити отакий макет, на якому буде бачити абсолютно все поселення. А хто його робив? Його робили діти,
разом з координаторами. Ось, а тут прикольний кінозал на стіні домика. Ось, і тут класно, тут зараз я покажу вам об'єкти, які ми зробили. І, власне, один з об'єктів – це, власне, не те, що сцена, а ці, як вони називаються, блін. Ну, коротше, сидіння. Сидіння для кіно. От, власне, ви побачили цю зону, а зараз я покажу, що в ній буде стояти, коли наш проєкт закінчиться. Ось, це проєкт, я їм горжуся зі свого боку, тому що це дійсно те, що було запроєктовано в проєкті, в сенсі, що ми спочатку зібрали потреби людей, потім спроєктували рішення, а саме рішення будували ті чуваки, які його замовляли, умовно кажучи, разом з нами. Ось. Тобто господарі цього домика, які займаються промоцією кіно, будували самі для себе дуже прикольні крісла і так далі. Ось, і от зараз я входжу на те місце, де стоять наші об'єкти, ви їх вже трохи бачите. Я їх попередньо трохи вже показував. Ось, і от один з таких сидібільних елементів, це другий, чешбята. Ось, отака от штука, яка, як ви бачите, розкладається або на плоско, або так. Ось, ще в рамках цього проєкту ми збудували отаку, коротше, качельку. Я її називаю корабель. Ось, на ній можна так покачатися. Ну, певно, не вдасться на відео показати, але на ній можна качатися. А ще придумала таку от штуку. У нас є таке пусте місце, в якому не вистачає нічого. І тому ми люди та команда спроєктували такі домики сидіння, яких можна набудувати і це пусте місце заповнити і створити, навіть збудувати, наприклад, тих самих 90 домиків, які стояли тут колись. Ось, тільки вони будуть умовно мобільні. По них можуть ходити діти, організації, кожна може, наприклад, будувати собі домик окремий і розрисувати його. Ось. Ну і, як бачите, вийшло непогано, з яхтовим лаком виходить ще краще, воно є тривалим і все таке. Ось. Ну а це домик домиків, так званий солєдство. Ось тут знаходиться хед-офіс партнерства «Отвертий Яздув». Ось, і він цей. Тут, коротше, проходять засідання всіх мешканців поселення. А тут... Стас! Стас Джеріхов приїхав в Варшаву. Опа, зависли трошечки наші польські друзі. Тобто, отже, Яздов – це як ніби у центрі Києва, біля будинку парламенту, там, де планується музей Небесної Сотні, стояли б якісь маленькі дерев'яні домики, і ніхто б не перебудував їх за весь цей час, а створили б там парк. Так. Тепер підключаємось. Дуже цікаво дізнатися, чи є в Яздові якісь резиденції. Сергій? А ти з нами? Так, я з вами просто слухаю і виключився. Мене чутно? Ось так. Дуже. Алло, мене чутно? Да, тебе чути. Але дуже погано. Зараз дізнаюся, чи перепідключиться. Робити мережування, але там, наприклад, раз у місяць, мені здається.
Дім повернеться за 10 хвилин. Отже, що відбувається, це фактично, коли є територія, яку віддають в господарювання містянам або там тим, хто там живе, якщо збираються актуальні потреби жителів, то в принципі можна досягти таких от результатів, тобто не дуже швидко це ці будиночки розвивалися десь останні там десь 5 років, я так зрозуміла. Але в тому числі, якби класна модель, яка не дуже поки що розвинута в Україні. Самоврядування в парках. Зроблю знову ж таки маленьку ще екскурсію, як виглядає все. Кидай сюда, давай.
А що ми чекаємо? Ми чекаємо Дмитра, так? Отже, я думаю, сьогодні завершувати будемо все ж таки роботою в майстернях, трошки low day. Але дуже, мені здається, буде продуктивним. Дякую, що підключилися. І думаю, ще більше інформації буде про польські ініціативи вже в подкасті. Тобто поговоримо ще, як в форматі інтерв'ю з Дімою Більковим. Але є сенс сьогодні, я думаю, завершувати трошки раніше, о 19:15. Всім дякую і зупиняю лайв. Дякую, пока. До зустрічі.